Навчання письма. Велика рукописна буква «И». Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Буква «И», сказала мама. Щоб вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси. Сьогодні ми навчимося писати велику рукописну букву «И». Велика літера «И» складається з двох елементів. Перший починає писатись трошки нижче верхньої міжрядкової. Ведемо заокруглюючи праворуч угору до міжрядкової. Потім проводимо пряму похилу вниз до нижньої рядкової, де заокруглюємо її праворуч і продовжуємо до верхньої рядкової. Відриваємо руку від паперу і починаємо писати від верхньої міжрядкової другий елемент – пряму похилу. Вона поєднується на верхній рядковій з першим елементом і продовжується далі до нижньої рядкової лінії, де заокруглюється праворуч і закінчується близько до середини рядка. Напишіть у повітрі кілька разів велику рукописну літеру «И», а потім пропишіть її в зошиті.